У надвір'ї стартувала спортивна мегаподія – всеукраїнський турнір з кікбоксингу «Горіла Файт». У ньому беруть участь понад 100 спортсменів різного віку. Основна мета – популяризувати цей вид спорту серед юного покоління. Він проводиться серед усіх вікових груп, тобто наймолодші – це будуть юнаки 8-10 років і так до 19-40 вікової групи, до дорослих. Спортсмени будуть змагатися в 4 розділах. Full, light, low kick, light і light. Спортсмени з міста Хмельницька, з Тернополя, з Луцька, з Чернівців, Івано-Франківська, Надвірної, ну і інших міст нашої області та інших областей України. Цей турнір, перш за все, викликаний для популяризації якби спорту серед молоді. Самі розумієте, яка зараз молодь в нас виростає з цими гаджетами, комп'ютерами і так далі. І я не хочу говорити вже про інше, про алкоголь, тютюнопаління і так далі. Спортивний захід розпочався з урочистої частини шикування команд та виконання державного гімну України. Організатори та гості турніру побажали учасникам цікавих та безкомпромісних поєдинків, а найголовніше – завершити змагання без травм. Ми щиро вітаємо кожного з вас на цій мега-крутій для міста Надвірна події. Ми бажаємо всім нашим глядачам видовищних боїв, море позитивних емоцій, а учасникам успіху, віру в свої сили, в свої можливості і нехай переможе найкраще. Кікбоксинг у Надвірні проходить не вперше. Цей вид спорту у місті започаткували ще у 2008 році. Відтоді сформувалась професійна плеяда спортсменів з високими званнями. Дуже приємно, що започаткована мною справа у 2008 році, яка живе і процвітає. З того часу пройшло багато років. І було багато зроблено. Я можу сказати, похвастатися, так як кажуть, що підготовлено 7 чемпіонів світу, багаторазових чемпіонів світу, 3 чемпіони Європи, ну і багато чемпіонів нашої держави. Тільки тут присутні серед організаторів і суддів присутні 2 заслужених майстра спорту України і один майстер спорту міжнародного класу. На турнір приїхали команди з різних регіонів України. Також позмагатися за титул найсильнішого в Надвірну завітали кікбоксери з Молдови. Перший раз тут в місті, дуже красивий міст, дуже хороша організація і сподіваємося, будут хорошие и красивые бои. Конечно, как все спортсмены, надеемся на выигрыш, потому что надеемся выявить самых сильных спортсменов для чемпионата мира, который будет в ноябрі в Італії. Спортсмени з Івано-Франківська розповідають, свою перемогу не віддадуть нікому. Їхня команда брала участь у різноманітних чемпіонатах та турнірах, тому хлопці добре знають, як перемагати. Мета – перемога. Ми не бачимо ніяких перед собою преград, ми бачимо тільки ціль, ми йдемо і забираємо своє. Ми з командою були на чемпіонаті світу у 2018 році. Це проходило в Києві. З тайського боксу ми зайняли призові місця, тобто перші, другі, вся наша команда. Також були на Кубку України з кікбоксингу, перші місця взяли у багатьох різних розділах. А також наша команда виступає по професіоналах ще. Поленько починаємо їздити, обкатуватися в профі. Оцінювали змагання професійні судді. Спортивний захід проходив у бійцівському клубі «Горіла». Болівальники бажали учасникам тільки перемоги. Гурт «Просвітянички» щиро бажають усім спортсменам перемоги! Відкритий всеукраїнський турнір з кікбоксингу в Надвірній триватиме 2 дні.